Ось знову сонячне проміння все тепліше зігріває землю. І наступає квітуча весна. А це час, коли українці святкують Воскресіння Христове. Учні рідної школи Оквіл не лише знайомляться з великодніми традиціями, але й створюють своїми руками щось особливе, що залишиться в їхній пам'яті на довгі роки. Зазвичай під час занять у рідній школі Оквіл діти створюють аплікації вербових гілок, пишуть писанки, роблять великодні кошики з паперу та співають веснянки. Багатий великодніми традиціями наш народ. До Великодня українці готуються завчасно. Одним із таких прикладів наших звичаїв та обрядів є Страсний тиждень. Тиждень перед святом Воскресіння Христового. І сьогодні учні нашої рідної школи пропонують вам разом з нами дізнатися про символи та значення Страсного тижня і про тернистий шлях Ісуса Христа впродовж тижня від Вербної неділі і до Пасхи. Ми розповімо історію Воскресіння Ісуса Христа через пасхальні яйця. Розповімо про 12 символів Страсного тижня. Страсний тиждень – це останній тиждень посту. Тиждень до Воскресіння Христа. І наш перший символ – це є пальмова гілка. Такими пальмовими гілками зустрічали Ісуса Христа, коли Він тріумфально зайшов у Єрусалим за тиждень до Воскресіння. В Україні символізує пальма верба. Ми святимо вербову гілку і називаємо неділю вербною. У маленьке світло-зелене яйце ми кладемо маленьку вербову гілку або листочок пальми. Наш наступний символ – це є мило. Як відомо, Ісус Христос перед своєю смертю помив своїм учням ноги. У світло-жовте яєчко ми покладемо шматочок мила. Символізує чистий четвер. Ісус Христос хотів нам показати смиренність і скромність. Наш наступний символ – це є хліб, яким Ісус Христос поділився під час своєї останньої вечері. У світло-оранжеве яєчко ми покладемо шматочок хліба, який символізує останню вечерю. Наш наступний символ буде у світло-рожевому яєчку. І це будуть квіти. Як ми знаємо, Ісус Христос щиро і довго молився в саду. Це була Його остання молитва перед смертю. Вона була настільки довгою, що деякі з Його учнів заснули. І Ісус Христос звернувся до них. Ви не можете спати в таку годину. Ви повинні бути пильні. Наше наступне яєчко – світло-блакитне. І туди ми покладемо монету. Монета символізує зраду Ісуса Христа Іудою. Іуда продав Ісуса Христа за 30 срібних монет. І наше наступне яйце буде світло-фіолетове. І символізуватиме терновий вінок, який був в Ісуса Христа на голові, коли Він ніс хрест і помирав. Ми покладемо гілочку в світло-фіолетове яйце. Наше наступне яйце буде зеленого кольору і символізуватиме гральну кістку або гральний кубик.
І ми згадуємо про це, що одяг Ісуса Христа було розібрано солдатами. Наступне наше яйце жовтого кольору. І ми покладемо туди хрест. Так як Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Наступний наш символ – це чорна тканина. Шматочок чорної тканини ми покладемо у оранжеве яйце. Чорна тканина символізує те, як почорніло небо, коли помер Ісус Христос. Наше наступне яйце – рожевого кольору. І туди ми покладемо марлю, яка символізує білу тканину. Тіло Ісуса Христа після смерті було загорнуто у білу тканину і похоронено. Могилу було засунуто каменем. І наш наступний символ у синьому яйці буде символізувати камінь. Сталося чудо, і камінь було відсунуто. Наше наступне яйце – фіолетове. І воно в нас пусте. Пусте яйце символізує, що в могилі Ісуса Христа не було. Ісус Христос піднявся на небеса і воскрес. Христос воскрес, ми кажемо, в неділю, у Великдень.